Виводить Шахтар вперед. Браво! Марлас! Можна вийти. Удар зліва. Марлас! Забиває Марлас. Рахунок стає 1-0 на 10-й хвилині. Фантастичний удар Марласа. І рахунок на користь Шахтаря. Удар по воротах! 2-1 Марлос! Марлос! Марлос виводить Шахтар вперед! Фірмовий гол! Факундо! Марлос! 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 3-1! 3-1! Другий м'яч забиває Марлос! Просто фантастична комбінація у Шахтаря проходить! 3-1! 3-1! Марлос оформлює дубль у цьому матчі.